вітання. В студії Олександра Литинська. У старі часи завбачали погоду на тривалий період за кількістю хрущів. Якщо комах багато, це на сухе літо. А от чи видасться бездощовою погода найближчої доби четверга? 4 травня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмаритиметься і дощитиме з різною інтенсивністю в західних областях. Термометри цієї ночі покажуть 9-12, а протягом дня від 17 до 22 тепла. У нічну пору на півночі 8-9, вище нуля у денні години передбачається близько 19. Тут мало хмарно, на більшій частині території пройдуть короткочасні грозові дощі. Хмарною, з проясненнями та загалом сухою погодою найближча доба відзначиться на сході країни. Температура протягом ночі в межах 10-13 і 20-23 тепла синоптики завбачають в денну пору. Плюс 13 вночі та плюс 22-24 в день фіксуватимуть ртутні стовпчики на півдні. У регіоні триматиметься ясна метеокартина за відсутності опадів. Над Кримом слабка хмарність, подекуди можливі незначні дощі. Термометри покажуть 12-14 вночі, а в денний час 20-23 вище нуля. Безхмарна і загалом суха метеокартина буде характерна для центру. Упродовж ночі тут плюс 9-10, у день ртутні стовпчики зростуть до 20-градусної позначки. Нині в Києві налічується понад 30 мостів, перекинутих через водні магістралі. Парковий міст вирізняється тим, що винятково пішохідний. Звели його через Дніпро 60 років тому. Ця конструкція здійснила мрію деяких киян і гостей столиці потрапляти з Хрещатика на центральний пляж міста пішки за лічені хвилини. Довжина переправи становить 427 метрів, а його силует зажив собі слави одного з традиційних елементів у панорамі Києва. І далі про погоду. Тож, у столиці та області передбачається слабка хмарність, переважно за відсутності дощів. Нічна температура повітря становитиме 8-9 тепла. У день ртутні стовпчики максимально підтягнуться до 20-градусної позначки. Вітер північно-східний – 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!